Жорстка відповідь Україні. ЄС відреагував на закиди Зеленського. Британський парламент лихоманить. Від кого депутати отримують погрози? І нове життя старим речам. У паризькому ательє вирішили одвічну жіночу проблему. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Інтриги більше немає. Трамп і Зеленський зустрілись у Нью-Йорку. Український президент вперше за весь час від початку гучного скандалу дав власну оцінку телефонної розмови, через яку конгресмени, власне, і хочуть оголосити імпічмент Трампові. Дмитро Онопченко був присутній на зустрічі двох президентів і розповість усі подробиці про їхні перемовини і про сьогоднішню американську програму Зеленського. Зараз про це вже можна говорити. Команда Зеленського свідомо обрала тактику мовчання, коли до самого моменту його зустрічі із Трампом ані президент, ані інші посадовці не мали коментувати український кейс, тож повністю уникали преси. Перші публічні коментарі щодо телефонної розмови, яка може коштувати Трампові посади, і справді пролунали лише на третій день американського візиту під час особистої розмови із нинішнім господарем Білого Дому. На цю зустріч пустили і пресу, тож у мене теж була можливість побачити все на власні очі. Протокольним правилом на початку мають бути короткі вступні слова, і Зеленський намагався говорити із Трампом англійською. Відразу зробив публічну заяву на тему, яка бентежить весь світ. Що сталося під час їхньої розмови телефоном? Звичайна телефонна розмова. Все нормально було. Ніхто мене ні до чого не підштовхував. Словом, жодного тиску, бо знаєте що? Ніякого тиску справді не було. Зеленський говорив із Трампом про Крим, пообіцяв будь-що повернути півострів Україні, на що американський президент відповів: «Вам потрібно над цим працювати, а ми допоможемо». Обговорювали ідеї щодо енергетичної безпеки та можливу участь США. І також Зеленський запросив Трампа відвідати Україну, хоч і не отримав відповідь конкретної дати, коли саме цей візит може відбутися, почув лише «побачимо». Ну і по завершенні переговорів Зеленський усміхався і мав задоволений вигляд. Найкраща зустріч з усіх. У сенсі, це були чудові перемовини. І ми повністю відчули підтримку США. За годину після цього у журналістів з'явилася можливість поговорити з президентом. І ось що він казав. По-перше, був не проти того, щоб стенограму розмови опублікували. Хоча думав, що США оприлюднять лише репліки Трампа, тож це було для нього несподіванкою повне розшифрування. Щодо розширення нормандського формату і залучення штатів, Зеленський все ж вважає цю ідею правильною, її обговорюють, але про те, щоб зустрітися в п'ятьох, вже зараз не йдеться. Я звертався неодноразово до Сполучених Штатів і перший раз особисто, так, не по телефону, а особисто до президента Трампа, щоб він доєднався до рішення всіх наших проблем, до припинення війни і повернення наших територій. Так, но не для того, щоб зараз, коли ми чекаємо на зустріч в нормандському форматі, щоб зараз він приєднався. Зараз нам треба перший раз в житті, ну, в моєму політичному житті, зустрітися в цьому форматі, який є. Якщо він не буде працювати і не буде рухатись, так, ми будемо долучати. І не тільки Америку. Дату зустрічі поки що не погодили. На моє запитання, ну а як в умовах, коли ця тема настільки політизована, настільки чутлива, проводити розслідування справи сина Байдена, яке, судячи із роздруківок розмови, Зеленський таки обіцяв Трампові. Президент каже, віддає це рішення на розсуд нового генпрокурора. Розслідування справи? Розслідування нашої... Генеральна прокуратура хай розслідує всі справи. Я навіть не знаю чергу цих справ. Я навіть не знаю, чесно, я вам скажу відверто, я не знаю деталі цієї справи. Ну а слова під час телефонної розмови, що генпрокурор моя людина, пояснює складнощами перекладу. Мовляв, мав на увазі, що це його товариш і що вся його команда – це його люди. Задоволені словами Зеленського і Трамп. На підсумковій прес-конференції він процитував українського президента «Ніхто мене не підштовхував» і використав цю заяву як доказ, що імпічмент йому оголошувати нема за що. Полювання на відео триває, але вони вже схиблені на цьому. Адже якщо подивитися на інформацію, це ж просто жарт. Імпічмент за це?
Втім, таке пояснення задовольнить прихильників Трампа, але точно не конгресменів, які прагнуть не допустити його переобрання, а то й зовсім від влади усунути. І Палата представників точно не заспокоїться. Поки що їм бракує лише 8 голосів із 218 потрібних, щоб розпочати процедуру імпічменту. Тож, американський скандал довкола Трампа триватиме. Але хоча б в українському кейсі, який став формальним приводом для дій демократів, з'явилася ясність. З Нью-Йорка Дмитро Онопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». На слова Зеленського Трампові щодо недостатньої допомоги від ЄС вже відповіли у Брюсселі. Прес-секретар Верховного представника ЄС в іноземних справах Майя Косьянчич оприлюднила заяву, в якій йдеться. За останні 5 років підтримка Євросоюзу України була безпрецедентною, оскільки ЄС разом з європейськими фінансовими інститутами мобілізував близько 15 мільярдів євро грантів та займів для підтримки процесу реформ в Україні. А німецькі ЗМІ нагадали, що від початку війни в Україні Німеччина надала допомоги на суму 1 400 000 000 євро. А тим часом група сенаторів із Демократичної партії США звернулася до Пентагону з проханням провести розслідування щодо затримки надання американської військової допомоги Україні. Нагадаю, наприкінці серпня Дональд Трамп доручив своїй команді з національної безпеки переглянути програму фінансування системи безпеки в Україні. Тоді Вашингтон-Пост писала, що це було спробою тиску на Володимира Зеленського, щоб змусити його відновити розслідування щодо сина колишнього віцепрезидента Джо Байдена, а нині супер. Суперника Трампа на наступних президентських виборах. США розмістять танковий батальйон у Литві на кордоні з Білоруссю. До країни прибуде близько 500 американських вояків і понад 100 одиниць техніки. У Міноборони держави наголосили, досі Литва приймала армійців зі Сполучених Штатів на вишкіл. Нині ж йдеться про тривале розгортання військ союзника НАТО. Росія перебазувала винищувачі Північного флоту до окупованого Криму. Особовий склад та літаки Міг-29 прибули на анексований півострів для навчань. Після 2014 року Москва постійно проводить там армійські вишколи. У Генштабі Збройних сил України такі дії називають незаконними. Резолюція Генеральної асамблеї ООН, схвалена торік у грудні з огляду на мілітаризацію Криму, Чорного та Азовського морів, засуджує зростання російської присутності і закликає Федерацію вивести свої війська з півострова. Троє наших військових поранені на сході країни. Минулої доби, порівняно з попередньою, бойовики втричі збільшили кількість обстрілів – 32 атаки. Майже по всій лінії розмежування російські окупанти били з заборонених калібрів. Крім того, противник застосував БМП, гранатомети різних систем, снайперську та стрілецьку зброю. Сьогодні найманці продовжили обстріли з мінометів і гранатометів двічі накрили оборонців Новолуганського. А захисникам Новотроїцького довелося відкривати вогонь у відповідь. Замість лікування – стрес та сварки. У Чернівцях учасники бойових дій просять допомогти з ремонтом відділення психіатричної лікарні. Після повернення з війни вони там проходять реабілітацію. Більше розповість Ольга Паламарюк. Це невелике відділення у психіатричній лікарні Чернівців – єдине місце в області, де учасники бойових дій можуть отримати допомогу. Одна палата на 15 ліжок і ще 10 місць денного стаціонару. Колишній доброволець Рустам тут один із частих відвідувачів. Тричі на рік проходить реабілітацію. Я був злий, там постійно нерви, постійно там скандали вдома, сварки з дружиною, з дітьми. До того доходило, що діти боялися, почали боятися мене діти. Мої рідні діти боялися. Сюди я приходжу, це відношення, яке тут є, це відношення успокоює. З ними працює психолог. Та потрапити до лікарні не так і легко. Місця вистачає не всім. Ветеранам доводиться записуватися в чергу подекуди на тижні вперед. Коли в нас вони записуються на чергу, ті, що ми можемо відтермінувати їх госпіталізацію і призначаємо амбулаторне їм лікування, інколи даємо навіть таблеточки на руки їм, розписуємо лікування. Виходом із ситуації могло б стати створення реабілітаційного центру. Про це військові просять вже не один рік, та обласна влада поки що на зустріч не йде. Допомагають лише волонтери. Зробили ремонт у відділенні, закупили меблі, тренажери та обладнання. І запропонували відділення розширити. Навіть коли поступають якісь пропозиції, давайте відкриємо якийсь центр, давайте щось трошки за межами. Наприклад, тут лікування, а психологічна реабілітація більше ще десь, наприклад. Самі знаходять якісь приміщення, давайте відкриємо. Ноль. Тишина.
У цій будівлі поруч із відділенням раніше лікували ветеранів Другої світової. Та вже багато років приміщення в аварійному стані. Відремонтувати корпус можуть лише з дозволу обласної ради. Сьогодні чиновників запросили до лікарні. Якщо тут лічиться 15 чоловік з 5 тисяч, і ви хочете, щоб був Чернівцях порядок, щоб учасники АТО не вбивали людей, не вішалися, не стрілялися, не різалися, робіть для них хоч щось зробіть. На слова військових голова облради Іван Мунтян реагує агресивно і замість того, аби допомогти, звинувачує керівницю лікарні. Ви вначалі забрали землю, зробили розподіл території лікарні на три участка. Дивіться. Ініціатором була обласна рада, підписав Юрій Федорович. Підписав, тому що йому 82 роки, йому також втрачати нема чого. Анжела Петровна, я вас прошу, не брішіть і не перекручуйте факти. Не брішіть. Ви зараз організовуєте шоу. Для я того, щоб зберегти свою посаду. Пишу вам заяву, ви ж так цього хочете. Керівниця лікарні запевняє, саме завдяки персоналу та волонтерам заклад вдалося зберегти і відділення кризових станів у тому числі. Мовляв, голова облради про скрутну ситуацію з забезпеченням знав та бездіяв. І так зараз чиновника просять дозволу самим полагодити аварійне приміщення. Після тривалих вмовлянь той таки погодився. Однак грошей на ремонт не дав. Порадив шукати фінансування військовим самотужки. Ветерани сподіваються, на таку поведінку чиновника звернуть увагу правоохоронні органи. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. У Львові будівельний кран впав на супермаркет. Постраждала кранівниця. Вона саме була в кабіні. Жінку затисло всередині. Визволяти довелося за допомогою спеціального обладнання. Зараз вона в реанімації з поламаним хребтом. Кран знаходився на будівельному майданчику багатоповерхівки. Чому він впав, зараз з'ясовують. Винуватцю загрожує до 3 років позбавлення волі. Львів приймає тетріс-виклик. Поліцейські, працівники швидкої та рятувальники долучилися до всесвітнього флешмобу. Співробітники екстрених служб розклали біля своїх авто обладнання і самі вляглися поруч. У чому суть челенджа, розкаже Христина Гашенко. Тетріс-челендж започаткували рятувальники із Женеви. Вони розкладали весь свій інвентар, яким користуються під час аварії, і фотографували його згори. Такі світлини схожі на гру в тетріс. До флешмобу по всьому світу долучилися медики, поліцейські та навіть військові. Не лишилися осторонь і їхні колеги зі Львова. Вони проти своїх автомобілів викладали повністю аварійне обладнання, того, щоб показати людям, які обладнання знаходяться в автомобілі. Ми трошки його змінили, об'єднали 3 служби екстрені, які безпосередньо виїжджають дорожні транспортні пригоди. Хлопці, симетрично все витягуємо і складаємо в продовження на мене, в цю сторону. Вогнегасники, шнури, фіксатори і не тільки викладають біля свого авто рятувальники. Поруч інвертар поліцейських. Останні в колоні працівники швидкої. Біля машини обладнання необхідне першої медичної допомоги під час аварій. Дошка для перевезення пацієнтів з травмами хребта. В першу чергу з переломами хребта, для того, щоб не травмувати під час транспортування. Найчастіше швидкі рятувальники та поліцейські виїздять на ДТП. Лише за останні 8 місяців на Львівщині сталося майже 7 тисяч аварій. Загинуло понад 1,5 сотні людей. Загалом в Україні від початку року відбулося майже 100 тисяч аварій. Загинуло близько 2 тисяч людей. Зараз ми спостерігаємо збільшення дорожньо-транспортних пригод. Лише за 24 години у Львові відбулося 6 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Півгодини і до тетріс-челенджу готові всі 3 спецслужби. На плацу біля найбільшого стадіону міста рятувальники, поліцейські та працівники швидкої виклали свій інвертар прямокутником. А поруч лягли самі. Обов'язкова умова флешмобу – фото згори. Мета заходу – скоротити кількість ДТП і закликати водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. На переговорах України з Міжнародним валютним фондом про нову програму співпраці помітний прогрес, однак остаточно ще не домовились. Про це повідомляють джерела одного з інтернет-видань. Серед причин, чому процес гальмується, кредитори називають тиск влади на Національний банк, адже в парламенті готують комісію щодо розслідування діяльності НБУ. Також не визначена ситуація з Приватбанком, адже його можуть повернути колишнім власникам, які довели установу до банкрутства. А ще уряд має гарантувати лібералізацію цін на газ. Попередній Кабмін ігнорував цю умову МВФ. А от Мінфін опублікував заяву, в якій запевняє, що переговори з фондом в активній фазі.
Між тим, у Міжнародного валютного фонду змінилося керівництво. Його очолила болгарка Кристаліна Георгієва. Вона заступить на посаду 1 жовтня терміном на 5 років. До цього була членом Єврокомісії, а з 2017-го виконавчим директором Світового банку. Попередня очільниця МВФ Крістін Лагард тепер голова Європейського центробанку. До речі, це вперше в історії існування МВФ. Ним керуватиме представниця країни, що економічно розвивається. Крім того, щоб Георгієва змогла посісти пост директора-розпорядника, Рада МВФ скасувала вікові обмеження – 65 років, адже їй 66. Темпи глобального економічного зростання не тішать. Зберігається напруження в торгівлі, зростають борги у багатьох країнах. У цих умовах мій безпосередній пріоритет для МВФ – допомогти державам-членам мінімізувати ймовірність кризи і підготуватися, якщо вона виникне. У Норвегії затонув російський траулер, який перевозив пальне. У Франції горить хімзавод, а саудівці відновлюють видобуток нафти попри нещодавні атаки на нафтовий комплекс. Про все це докладніше в нашому огляді. У російському Барнаулі пасажирський літак здійснив аварійну посадку. По медичну допомогу звернулися майже півсотні людей. Один пасажир тяжко травмований, у решти переломи, забої та стрес. Відомо, що Боїнг 767 летів із В'єтнаму. Попередньо під час приземлення зайнялося шасі. На облавку перебували 334 подорожувальники та 10 членів екіпажу. У Норвегії затонув російський траулер «Бухта Наєзнік». Він перекинувся біля причалу міста Тромсе. Напередодні на траулері сталася пожежа. За попередню інформацію, зайнялося через зварювальні роботи в задній частині судна. На борту траулера було 200 тисяч літрів дизельного пального та бочка з аміаком. Попри те, що судно наразі лежить на дні, загроза вибуху зберігається. Рух у порту обмежили, а з прилеглих районів евакуювали сотні людей. У розташовані поруч лікарні відклали частину операцій. На місці працюють портова та берегова охорона. Саудівська Аравія майже відновила рівень видобутку нафти. За словами генсека ОПЕК Мохамеда Баркіндо, країна хоче зберегти запланований раніше об'єм видобутку, попри атаки на нафтові об'єкти. Відновлення відбувається з тижневим випередженням. У ніч на 14 вересня було здійснено напад на нафтопереробний комплекс компанії «Сауді Арамко», розташований на сході країни. Відповідальність взяли на себе повстанці хусити з Ємену. Утім, і в США, і в Саудівській Аравії упевнені, за атаками стоїть Іран. У Тегерані всі обвинувачення відкидають. У французькому місті Руан на хімічному заводі вночі спалахнула пожежа. Ніхто не постраждав. Зо 200 вогнеборців досі намагаються загасити полум'я. Причину займання з'ясовують. У 13 довколишніх містах і селах закрили школи та дитячі садочки. За результатами початкового аналізу, наразі гострої токсичності в повітрі не виявили. Утім, людей закликали ретельно мити руки, а також овочі та фрукти перед вживанням. Британські депутати масово отримують погрози життю, і листи стають дедалі жорстокішими. Законотворці звинувачують у цьому нікого іншого, як самого прем'єр-міністра. Чому Джонсонові доводиться віддуватися за залякування депутатів? І як минуло одне з найбрудніших засідань британського парламенту? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Це перше засідання британського парламенту після короткої відпустки. Законотворців терміново повернули на роботу після вердикту Верховного суду. Він постановив, рішення прем'єр-міністра про припинення роботи депутатів було незаконним. Від Бориса Джонсона чекали вибачень і каяття, але марно. Замість відповідати перед виборцями, опозиція підібгала хвости і втекла від виборців. А замість того, щоб дати виборцям право вирішувати, вони побігли до судів. Без жодної неповаги до судової системи, я вважаю, що суд не мав права оголошувати рішення щодо суто політичного питання. Прем'єр і далі називає опозицію капітулянтами. Мовляв, лише заважають перемовинам з ЄС щодо Брекзиту. Цим виступом він ще більше розлючив депутатів. Надто швидко градус напруження в залі підскочив і емоції взяли гору. Багато з нас у цій залі щодня чують смертельні погрози та образи. І дозвольте сказати прем'єрові, що при цьому часто цитують його слова – капітулянти, зрадники. І мені вже це все набридло. Кожен повинен стежити за своїми словами. І насамперед це стосується прем'єр-міністра.
Втім, і це емоційне звернення Борис Джонсон не оцінив. Мушу сказати, пане спікере, що я в житті не чув такої нісенітниці. Звісно, ця відповідь не посприяла налагодженню атмосфери. Інші депутатки теж розповіли про залякування. Зокрема, погрози заподіяти шкоду не лише їм, але й дітям. Зґвалтування, відтинання голови, фізична розправа. Багато з депутатів навіть звернулися до поліції. Втім, прем'єр не сприйняв це серйозно. Такої токсичної атмосфери в парламенті за 22 роки роботи спікер ще не бачив. Ця країна зіткнулася з найскладнішим політичним питанням за останні десятиліття. І, звісно, тут є щирі розбіжності. Втім, депутати повинні вільно про це говорити. І насамперед я хочу попросити всіх колег зменшити рівень децибел та намагатися ставитися один до одного, як до опонентів, а не ворогів. Передусім, депутати чекають вибачень від прем'єра за неповагу та мову ворожнечі. Тим часом вирішили провести розслідування щодо захисту демократії. Планують обговорити, як гарантувати депутатам можливість працювати і жити без погроз, залякувань та жорстокості. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Франції пішов з життя Жак Ширак. Йому було 86. Ширак обіймав президентські пости з 95-го до 2007-го. Два терміни поспіль. Він також двічі був прем'єр-міністром і 18 років мером Парижа. За його часів у Франції скоротили президентський термін повноважень з 7 до 5 років. Відзначився і корупційними скандалами. У 2011-му його звинуватили у розтраті державних коштів за часів роботи мером. Останні роки він жив зі своєю дружиною Бернадет у Парижі. Як написав його син, батько відійшов мирно у колі близьких. Троє астронавтів прибули на МКС. Серед них перший в історії підкорювач космосу з Арабських Еміратів Хаза Аль-Мансурі, а також росіянин Олег Скрипочка і американка Джесіка Мейр. Корабель «Союз МС-15» успішно пристикувався до станції. Це його останній політ у космос. Закривається на реконструкції гагаринський старт на Байконурі в Казахстані. Його планують переобладнати під ракету-носій нового покоління. Повна шафа, але немає що вдягнути. Як вирішити сакраментальне жіноче питання, придумала молода французька дизайнерка. І заснувала у Парижі успішний сервіс. В чому особливість стартапу, розповість Ольга Жидецька. Дошкульна пляма, застарілий фасон чи замалий розмір. Що робити з непотрібними речами, які заполоняють шафи багатьох жінок, придумали в невеличкому французькому ательє. Тут зі смаком та любов'ю дають нове життя безнадійним, здавалося б, светрам, брюкам та сукням. А почався цей перспективний стартап із дилеми. Його майбутню засновницю за рік запросили відразу на 8 весіль. Я подумала, це дурниця купувати в крамниці стільки суконь, які я вдягну лише раз на рік. Та це мені не по кишені, тож я взяла всі сукні з шафи, які в мене назбиралися за останні 10-15 років, і залюбки їх переінакшила. Натхнена успіхом, дизайнерка розпитала знайомих і зрозуміла, такий сервіс може бути цілком затребуваним. Тепер її ательє обслуговує кількадесят клієнток. З ними працює стиліст, який радить, що краще зробити – перекроїти, перешити чи скомбінувати декілька речей в одній. Ця річ просто висіла в моєму гардеробі 2-3 роки. І я вже не думала, що зможу знову її вдягнути. А кравчиня повністю для мене все переробила. Коли ви приміряєте одяг у шоурумі, дизайнер навряд чи витратить свій час на те, щоб змінити якийсь із елементів вбрання. А ми на це часу не шкодуємо, тож у нас повна гармонія у взаєминах клієнт-стиліст. Підхід суто індивідуальний. Модельєри підказують, які актуальні модні деталі можна додати та що краще пасуватиме тому чи іншому типу фігури. І клієнтки це цінують. Через соцмережі поширюють інформацію про зручний сервіс. Тож про це маленьке ательє вже знають далеко за межами Парижа. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». В Ізраїлі втілюють унікальну програму з відновлення популяції рідкісних зелених черепах. Малят виводять на спеціальній племенній фермі. Її облаштовували кілька років тому, але приплід отримали лише тепер. Адже розводити морських черепах в неволі надзвичайно складно. І ось перші 60 новонароджених дитинчат уже готуються вирушити в дику природу. Загалом цього сезону науковці планують випустити близько 200 рептилій. Ось таким видався цей четвер. Ну а більше про події дня дивіться на нашому сайті подробності.ua. Гарного вечора і до зустрічі.